Рівно місяць триває збройна агресія Російської Федерації проти України, і український парламент сьогодні зібрався для того, щоб прийняти дуже важливі закони на підтримку української армії, українського бізнесу, а так само заяву до всіх парламентів світу щодо необхідності визнання Путіна воєнним злочинцем. А власне і наша фракція подавала до сьогоднішнього засідання дуже важливі законопроекти, зокрема дозвіл народним депутатам України бути частиною Збройних сил або територіальної оборони. Чому це важливо? Ну, по-перше, сьогодні дуже важливий день, оскільки сьогодні в Брюсселі проходить три саміти. Саміт Великої Сімки, саміт НАТО і саміт Європейського Союзу, які мають визначальне значення для підвищення можливостей щодо спротиву української держави, українських Збройних сил. І заява, яку сьогодні готувала, в тому числі і за участю нашої команди, вона передбачає звернення саме і до цих самітів і вирішення 5 пунктів, які ми запропонували тиждень тому. Це є і ленд-ліз, це є і позиція відкриття другого фронту, і питання закриття неба, і питання надання нам статусу країни кандидата, і питання прийняття для України плану Маршалла. Сьогодні всі наші пропозиції увійшли в склад заяви. Я дуже дякую тим народним депутатам, які захищали нашу позицію. Друга позиція – це є наш законопроект, автором якого є я і депутати нашої фракції, де ми чітко наголошуємо, що народні депутати, ми прибираємо будь-які перешкоди, і ті, хто за бажанням хочуть приєднатися до Збройних сил України, до підрозділів територіальної оборони, до добровольчих підрозділів, ми усуваємо ті перешкоди, які раніше це робити забороняли. І зараз, в першому читанні, цей закон був прийнятий майже конституційною більшістю. Третя позиція, яка на сьогоднішній день важлива, яку ми наполягаємо і проштовхуємо, це збільшення можливості підрозділів територіальної оборони для прийняття участі в відсічі російській агресії і підвищення статусу добровольчих підрозділів, прирівнюючи їх права до воїнів Збройних сил України. І те, що на сьогоднішній день ми прийняли і по підтримці економіки, в тому числі і тих підприємств, які пересуваються з захоплених територій, і збільшення соціального захисту ветеранів і воїнів, це сьогодні є надзвичайно важливо. Ще хочу наголосити, що ми запропонували Верховній Раді обов'язково прибрати дезертирів і ті, хто тікає з Києва під приводом того, що вони будуть зберігати інституційне управління. Друзі мої, столицею України є місто Київ. Ми на сьогоднішній день будемо давати відсіч, ніхто Київ здавати не збирається. Отже, хто хоче тікати з Києва, будь ласка, пишіть заяву, звільняйтеся і тікайте, залишаючи нашу столицю без вашої участі. Решта позицій ми наполягаємо, щоб Київ давав приклад, як треба триматися і всій Україні, і всьому світові. Ну, сьогодні наша фракція була в повному складі в парламенті. Мені здається, єдина фракція, яка в повному складі була в парламенті, попри те, що наші хлопці сьогодні є частиною тероборони, а Яна Зінкевич сьогодні допомагає парамедикам. Це дуже важливо, мені здається. Яна поруч. Мої вітання. І мені здається, що дуже важлива не тільки наша ініціатива щодо того, що і уряд, і парламент мають працювати у Києві, а не десь на виїзді, а й наша ініціатива, яку ми сьогодні реєструємо, що стосується тероборони і прив'язки учасників тероборони до місця своєї реєстрації. Ну, щоб не було такого, що у нас кияни сьогодні формують тероборону Закарпаття. Уїхали захищати або Закарпаття, або Галичину. Друзі, Київ потребує вас тут і зараз. І друга позиція, ми продемонстрували унікальну солідарність з моїми добрими друзями і добрими друзями України, керівниками парламентів країн Балтії. Ви бачили, як їх вітав зал, ви бачили, як вони віталися зі мною, з нашою командою. Це справжні друзі, і ми їм дякуємо за цю солідарність, що зараз вони в Києві. І я наголошую, що ми запрошуємо лідерів європейських держав, лідерів всіх країн світу прибути зараз до Києва і своєю солідарністю продемонструвати, що світ Київ і Україну не залишає наодинці. Вітаю! Подарунок отримав тоді?
Ну, власне, круто зараз було. Ми бачимо Романа Костенка, це наш великий друг і колега по парламенту, а зараз він відправляється далі в Миколаїв, де несе службу. Ми не кажемо, куди він відправляється. Окей. І подарунки йому теж були, ну, абсолютно такі цікаві, правда? Молодці. Дякую. Легше бити ворога. Друзі, а насправді було дуже важливе сьогодні засідання парламенту, і всіх вразила дійсно сьогодні солідарність, яку продемонстрували з нами спікери парламентів Литви, Латвії і Естонії, які не тільки особисто прибули до Києва, не тільки висловили свою солідарність українському народу, але й цитували Лесю Українку, що дійсно ми ніколи не здамося. Місяць повномасштабної російської агресії, місяць Україна тримається, і Збройні сили України подають великий приклад парламенту, як треба боротися і відстоювати нашу країну. Все буде Україна. Україна переможе.